Всім привіт, друзі! Ви на каналі Коктейльні Хроніки. З вами Андрій, за кадром як завжди Діана. І сьогодні я готую коктейлі з коментарів. Те, що ви нам пишете, то ми сьогодні будемо готувати. А саме ось ці коментарі. Тож, сьогодні ми готуємо Ацтек Негроні, Зелений Мексиканець і Свято наближається. І почну сьогодні з Ацтек Негроні. Невідомо точно, ким і коли він був створений, але назву він отримав свою на честь ацтеків, корінних мешканців Мексики. Як і більшість негроні, він готується методом стір. Тому мені знадобиться змішувальний келих, і в нього я наливаю. Міскаль 20 мл. Текіла Ріпасадо 10 мл. Червоний вермут 30 мл. Анко Райс 10 мл. Кампарі 30 мл. Шоколадний бітер 2 деші. Додаю лід та стірую. Традиційно негроні подається в олд-фешені або роксі, і цей негроні не виняток. І для прикраси цього негроні я обрав шоколад з каєнським перцем та дегідрований апельсин. Ну що, стек негроні готов? Запрошую тебе на дегустацію. Привіт, Андрій. Привіт, Діана. І вам привіт, хто дивиться, підіймаю цей келих за вас. Знову ти приготував мені негроні з кампарі. Але це дуже незвичний негроні з міскалем і лікером з каєнського перця. Має бути гострий, гіркий, трошки копчений за рахунок міскаля. Ну, дуже цікаві мають бути смаки. Вау, ну я вже готова пробувати. Гостро. Я тобі так скажу, гостро. На мене гостро. О, мене навіть подих перехопив. Дуже гостро. Ну, на негроні він взагалі не схожий. Але все рівно гіркота від кампарі присутня, але вона прикривається цією гостротою та копченістю від міскаля. Так, копченість є тут 100%, її гарно відчувається, особливо в кінці. Я класно чую, прям відчуваю класно міскаль. Кампарі теж чутно, але незвична версія взагалі негроні. Ну, як на мене, дуже крута, реально незвична. Ця гострота для мене дуже приємна, я люблю гостре. І гірчинка тут навіть від кампарі доречна, як для мене. Ну, тобто смаки прям такі інтенсивні і досить приємні. Так. Я п'ю, бо хочеться розсмакувати. Так багато різних ноток, різних таких смаків в роті. Дуже цікавий коктейль. Просто воно так все відкривається з кожним ковтком. Спочатку там... О, вермут тут є, так? Ну, звісно, червоний вермут. І вермут чутно, добре. І кампарі, і потім і міскаль чутно. Ну, класний коктейль, справді. Реально класний, незвичний. І, ну, складові досить складно. Ну, так, якщо дома готуєш, міскаль не в кожного є цей... Анко Райс не в кожного є, шоколадний бітер, я взагалі мовчу. Так, так. Як це точно коктейль не для домашнього бару. Ні, ну може хтось має такий обширний домашній бар, і ви, друзі... Напишіть нам в коментарях, якщо ви маєте класний бар, ми приїдемо до вас в гості. То чекайте. Ну, все, до наступного коктейлю. Що там наступне? А наступне у нас буде зелений мексиканець. Вау! А наступний, як і казав, у нас буде зелений мексиканець. Він, до речі, був створений у нас в Україні бартендером Сергієм Кадацьким у 1996 році в Ерікс барі. Тоді йому привезли багато лікеру пізан, який тоді не дуже користувався попитом. І треба його якось реалізувати. І тому він створив такий коктейль. Ну, шот. Точно назва звідки пішла, ніхто не знає.
Але не складно догадати, що зелений пішло, напевно, від зеленого лікеру Пізано, а мексиканець від текіли. Як і більшість шотів, він подається або в шотниці, або просто в текільниці, в рюмці, де вам зручно пити цей напій. Наливаю 20 мл лікеру Пізано, 10 мл лимонного соку, та 20 мл срібної текіли. Ну що ж, Діана, шот готов, хутко сюди куштувати. Так довго до мене йшла, що я встиг вже зробити собі. Магія! Насправді, я здоволена, по-перше, тим, що зелений мексиканець вигадав наш з вами земляк, українець, і це дуже класно, бо взагалі я думала, що, ну, як і більшість якихось коктейлів, вони походять з заходу, і чомусь для мене сама така думка була, що і цей маленький шот теж прийшов до нас звідкилясь з заходу. Десь з Мексики. Так, так. А ніяк не придуманий в Україні. І дуже дякую тобі за цей факт. Тепер я знаю. І ви теж. Ну що, давай куштувати? Давай. Це, до речі, як до мексиканців? Я знаю, їх є багато. Зелені, сині, білі, червоні і всі інші. Мені подобається. Такий легенький, смачний. Зараз зацінимо. Завжди за руки п'ю. Ну? Ох, смакота. Смачні вийшли в тебе мексиканці. Можна, будь ласка, повторити? За рахунок закладу. Я, до речі, напевно, з всіх, які є, люблю саме зелений. Мені ось цей присмак бананового лікеру дуже подобається. І, ну, нема слів, я люблю. Мені класно. Мені теж класно. Колись, коли ходив в клуби, завжди пив саме їх. Так, так, так. Це, напевно, є там топ-3, та це Long Island, який ми готували, і ось зелений мексиканець нарешті дочекались. B-52. B-52, до речі, якщо брати шоти. Ну і що там, блакитна лагуна? Так, це, напевно, такі топ-коктейлі десь нашого віку. Так, 100%. А які коктейлі ви п'єте, пили 10-20 років назад в клубах? Пишіть нам в коментарях, нам буде дуже цікаво почитати. Так, зустрінемось в коментарях. Чекайте, чекайте, ну, ще ж один коктейль. Так, свято наближається, називається. Вау, свято вже наблизилось, пройшов вже і Новий рік, і Різдво, і Старий Новий рік, може хто святкує. Тому мені, до речі, дуже цікаво, що ж це такий за коктейль? Він мені нічого не розповідає. Зараз вже дізнаєшся. Добре. І останній на сьогодні коктейль у нас буде «Свято наближається». Це від Дігітаріста. Це, напевно, його авторський коктейль. А може з бара, де він працює, точно не знаю. Історії в нього немає, він написав історію, як він вигадався. Але ми зараз приготуємо і скуштуємо, що в нього вийшло. Цей коктейль, він сказав, готується методом Build в Хайболі. Так, і там рецепт доволі такий цікавий. Спочатку він казав взяти трошки мандаринів, притиснути їх і, так сказати, поводити соком по келиху. Це схоже, знаєш, на сезерак ми готували. Ось щось таке було. Тому кидаємо, трошки мадлимо. Потім він сказав, сік треба буде налити зверху. Тому я його переливаю у джигер. Далі наповнюю келих льодом. І за рецептом наливаю яблучний сік 100 мл. Мандаринова настійка 50 мл. Персиковий лікер 25 мл. Перемішую коктейль та зверху наливаю
Мандариновий сік. Прекрасний наш підписник казав яблуком та м'ятою. На жаль, м'яти я не мав, яблучка дегідроване. І ось, будь ласка, свято наближається готово, тому наближайся до мене ти, Діана. Ну що, Діана, останній коктейль на сьогодні? Так, на сьогодні останній коктейль. Я вже розстібнулася, бо вже після такого гострого негроні, потім зеленого мексиканця, вже все класно, життя налагоджується. Свято наближається. Свято наближається. Цікавий коктейль, і я хотіла, знаєш, ще помітити те, що він легенький. Так, там трошки лікеру, не стійка, вона теж не багато градусів, має десь 25-30. А ти сам робив не стійку? Сам робив на джині, мандаринова на джині. Угу. По принципу лімончелли зняв цедру з мандаринів, додав сік мандариновий, потім воно стоялось і додав цукрового сиропу по смаку. Супер. Мені одного разу доводилось пробувати твою лімончелло, мені вона сподобалась. Спробуй ще коктейль. А є трубочка в тебе? Чи можна так? Ні, там треба так, тому що там ж мандариновий сік зверху. В цьому вся суть. Так, тому і трубочку тобі не дам. Смачно так? Він такий мандариново-персиковий. Так. Дуже легенький, начебто просто сік п'єш. Начебто Санта-Клаус поклав тобі такий подаруночок під ялинку. Дуже солоденько і смачно. Так, дуже солодкий, навіть трошки засолодкий для мене. Засолодкий? Ну, для мене так. А мені подобається. Він мені щось таке нагадує. Дуже знайомий смак, але я не можу згадати. Якусь цукерку, напевно. Дуже смачно. Так, і не важко в приготуванні. Ну, тільки треба заморочитися з настоянкою мандариновою. Або купити лікер мандариновий. І, до речі, в підписних радах, якщо не маєш настоянки, то візьми лікер. Але я зробив і... І вийшло дуже-дуже-дуже смачно. Коротше, якщо ви хочете спробувати, або питайте рецепт настоянки в Андрія, або купляйте лікер. Це супер смачно, нагадує якусь цукерку. Блін, серйозно, не можу згадати яку, але точно схоже на якусь цукерку. Yeah. Солодкий. Ну, для мене в міру солодкий, нормальний. Я не скажу, що він прямо супер якийсь приторний, його неможливо пити, все ок. Ні, не настільки так. Приторний в цьому так. Просто я люблю більш в кислу частину, бо в... Ну, це вже на смак. Так, так. Але реально, легкий коктейль і в приготуванні, і дуже питкий. Так. Мені прямо хочеться пити, от серйозно. Я прямо стою і я думаю, ну, там, зараз. Там небагато градусів, він реально легко, дуже легко п'ється. А таких можеш багато випити за святом якимось. Так. Суперовий коктейль, дякую, що поділилися з нами рецептом. Ми злюбки спробували, мені особисто дуже сподобалося, я візьму таку собі поміточку зроблю і може на якихось святах і пригощу і друзів, і сама буду пити. Дякую. А на цьому у нас все, друзі. Дякуємо вам дуже за перегляд, за те, що нам пишете, ставите лайки, підписуйтесь, нам дуже це приємно, дуже допомагає нашому каналу. Зустрінемось, як завжди, в коментарях. Ми завжди раді з вами там поспілкуватись. Пишіть, що думаєте про ці коктейлі. Пишіть, які коктейлі, як я казала, на зеленому мексиканці ви п'єте в барах і ресторанах 10 років назад. Або просто п'єте вдома. Так. Нам теж дуже цікаво почитати, а з Андрій потім згодом це все приготує. Такі в нього правила. До нових зустрічей! Па-па! Па-па.